Днями світова спільнота відзначила день боротьби з поліомієлітом. В кінці минулого століття завдяки вакцинації багато країн стали вільними від цього недугу. Але кілька років тому був виявлений видозмінений дикий вірус, здатний викликати це ж захворювання. Україна є державою з найбільш низьким рівнем вакцинації не лише в Європі, але й у світі. Нині існує ризик поширення поліомієліту, враховуючи скептичне відношення частини населення до вакцинації. На сегодня для того, чтобы нам не бояться, что к нам вернется полиомиелит, нужно, чтобы каждый родитель понимал важность того, что его ребенка нужно прививать. Ребенок должен до школы получить 6 прививок от полиомиелита. Первые две – это инактивированная полиомиелитная вакцина. Вакцина есть в достаточном количестве. Первые две – инактивированная, далее оральная полиомиелитная вакцина. Применяется до школы. И уже в школе дети получают 14 лет еще одну ревакцинацию полиомиелита. И все. И он считается ребенок привитой.